Усім привіт, з вами Ліза, і сьогодні переді мною є посилочка з сайту iHerb. Будемо разом її розпаковувати. Для тих, хто любить косметику з iHerb, то її тут практично не буде. Тому що я зробила замовлення на сайті Єва, те, що мені було необхідно, я замовила, і вже з iHerb замовляла те, що виключно на iHerb. Других місцях не буде. Відео про Єву, я думаю, вийде наступним. Отже, розпаковую. Велика коробочка, бо тут деякі об'ємні мають бути позиції. Так. Розбираємо папір. І перше, що тут така велика банка. Я навіть не сподівалася, що вона така буде велика. Це олія з печінки тріски. Чому замовила? Вона дуже корисна, вона багата на омега-3 жирні кислоти. От, і таку печінку тріски я не їм. Мені не подобається вона на зовнішній вигляд, на смак я навіть і не пробувала. А от чоловік полюбляє печінку тріски нещодавно, ну знов там десь почитали, що це дуже корисно і треба додати до свого раціона, і йому там попалися глисти. Вони такі бувають, попадаються в оселеці, в іншій рибі. Ми колись в Новосі якусь рибу охолоджену купували, і там теж вони були, ну, нам без питань повернули, але все рівно неприємно. Тож замовила в капсулах цю олію. І ну, вже не один раз я чую, що риба повинна бути дикого вилову, а не розведена штучно, то це саме Wild Norwegian Cod Liver Oil. 1000 міліграм, це 400 одиниць, D3. Давайте почитаємо, що тут ще міститься. Так. Містить 1000 мг олії печінки тріски, це 250 мг омеги-3 плюс вітамін А та Д3. Ось. Так. Підтримує здоровим кардіоваскуляр, це так, кровообіг і серце, так, когнітивну імунну функцію. Ось така велика упаковочка, тут 250 порцій, 250 капсул, і їх треба приймати по одній в день. Це я взяла нам з чоловіком, і таку саму я брала тільки поменшу для мами. Буду передавати, і тут 100 таблеточок, і ось. Теж по одній капсулі. Ну, все те саме, тільки менша упаковка. Просто, щоб не розсипати, не пересипати, ось таку невскриту я передам. Тому що навіть та печінка тріски, якщо вона буде без листів, якщо повезе в магазині, то не зрозуміло, чи вона дикого вилову, чи ні. Ось так. От. І не знаю, чи дітям можна, чи не можна, тож для дитини я замовила... Не те вам показую. Ось. Омега-3. Fish oil, рибій жир такий на 30 днів. Я вже таки брала, вже вам показувала. Це желейні такі таблеточки. Вони в вигляді рибок. І там ще хвостик так можна відкручувати. І вони як шипучки там. Ось. Ну, вона їх задоволенням приймала, тому одну таблеточку цю burst let, вона так називається, бо вона типу вибухає в ротику. Один-два рази на день. Ну, ми давали один раз, тут якраз 30 рибок цих на один місяць. А це для сестри я замовила. Це магній дитячий з ароматом черрі, вишеньки, черешеньки, без цукру, 90 таблеток в формі тваринок. Ну, я не буду цю відкривати, бо це не для мене. Так, більше, так, дві таблеточки
за день треба, тобто тут на 45 днів 90 штук. І ось тут добова норма від 1 до 3 і понад 4 роки. То з 1 до 3 125%, а більше 4 – 24%. Ну, я думаю, по 2 таблеточки хай вони п'ють, там моїй племінниці 8, якраз буде добре, бо я брала минулий раз такі в вигляді малинок желейних, то теж я брала і Віки, і для Насті, то їм дуже сподобалось. Це взяла трошки інші, такі ще я не брала. І тут є такий місцевий магазинчик, ми туди любимо ходити, там, ну, такі типу корисні товари, і є Zyherb. І там, до речі, вони не роблять велику націнку, тож магні там також я такий бачила, такий і такий, як я минулого разу купувала. То я вже подумала, якщо що, бо тут уже, знаєте, завжди думаєш, щоб в ту суму вкластися, і щоб нічого не забути, то, можливо, куплю так. І ось такі купила вітамінки, це для своєї Віки. Бачила їх у Ані Пав Анна канал зі смурфіками. Тут смурфета намальована від 3 років. Це пробіотики для кращого травлення. Ну, я не знаю, ми на пробіотики не здавали аналізи, але у Віки там трохи анатомічно такий жовчний такої форми, що деколи в неї були животики, треба контролювати харчування, харчуватись регулярно, не робити великі проміжки, ну і більш корисні такі продукти. Тому думаю, ну спробуємо ці, значить, як вони підуть. Тут одна таблеточка і на 40 днів. Вони також такі в вигляді желейок. Що це, малинки, не малинки, наче на малинки схожі. А, berry, smurf berry flavor. Смурфоягідний смак. Так. Сироп тапіоки, тобто не містить цукру, але це сироп, і це ж той самий цукор. Так, і тут я, бачите, замовляла сухофрукти, бо в нас вже все закінчилось. Поки я збирала кошик, чорнослив у великих розфасовках закінчився, тож я взяла упаковки по 170 грамів. Це бренд Made in Nature і органічні чорнослива. Якщо ви мене дивитесь регулярно, то вам уже не цікаво слухати, що тут в складі лише чорносливи. Не додають сюди олію, не додають ці сірку, як там діоксид сірки. Тобто тільки один інгредієнт. Якщо на iHerb продаються сухофрукти і там додаються, то вони це в складі обов'язково вказують, на відміну від тих виробників, які продаються у нас. Так, давайте буду сюди викладати папірці впали. Тож, так як не було в мене великої упаковки, то я взяла 3 маленькі. Я так їх не їм, але мені дуже подобаються такі вівсяні цукерочки робити. Бурфі вони називаються, там іде вівсянка, чорнослив, трошки меду можна або якогось сиропу. Кокосова стружка, також у мене Zyherb. І такі, ну, ліпиш кругленькі котлеточки, і дуже добре. Вони смакують, натуральні виходять. От. І також в вівсяну кашу, останнім часом щось ми манну кашу полюбили, в манну кашу, і в кисломолочний сир додаю. Так, далі. Ще дуже класні курага, сушені абрикоси. Також Made in Nature ця компанія. Посилання на свій кошик я залишу в інфобоксі, тож ви зможете, якщо вас щось зацікавить, також замовити. Також вони йдуть органічні, без кісточок. І вони йдуть більш темного такого кольору, от як на малюночку. Не такі яскраво-помаранчеві. Тобто я впевнена, що тут немає не олії, не барвників, не сірки. І ще ось тут такий порошок. Це порошок з соку wheatgrass. Тобто це як пророщена пшениця. Ось намальована ця пшениця, ось і сік, і ось порошок. 100% сік для оптимального перетравлення.
немає цілої, да, сушеної трави. Тобто спочатку з трави сік зробили, потім посушили. На низьких температурах сушилося. Так, значить, що це таке? Це мене мама попросила замовити для неї. І вона сказала, що дуже корисно. Так. Є джерелом і вітамінів, і клітковини. Ну, коротше, дуже-дуже-дуже корисно. І її треба додавати в раціон. Тут 30 порцій. Порція приблизно 3 чайних ложки, 5 грам. Напевно, він дуже легкий, якщо 3 чайних ложки. Жирів 0, холестеролу 0, содіум 1%, карбохідрейт. Так, це що, вуглеводи 1%. І ось вітаміни, дивіться, кальцій містить, залізо. Потасіум це мід, здається, вітамін А, тіамін і рібофлавін. 35% день норм. От, що з ним можна робити? Я думаю, додавати просто в їжу чи розводити водичкою. Тут написано про те, як він сушиться. А, ось. Так. Змішайте 1 столову ложку, 1-3 чайних ложки в дужках оцього порошку з 8-16 унціями води, це помножити на 30, кокосової води, соку, смузі або будь-який рецепт, який ви хочете наситити вітамінами, да, оцими життєвими. Песто, в сирий овочевий суп, салат і так далі. Ну, от такий от порошок. Передам мамі, не знаю, якщо їй сподобається, може і собі потім замовлю. І останнє в моїй коробці, безмінно в моїх упаковочках, це патчі від прищів від Cosrx. Вони в мене, напевно, були в кошику, то я їх вже і не прибирала, і вже на Єві надивилася, чи вони є, чи немає, бо ціна однакова, що на Herb, що на мейкап, деколи бувають якісь акції, знижки, але на Herb береш і завжди вони там в основному є в наявності. Ось таке моє замовлення вийшло, корисне, вітамінне, можливо, щось ви взнали для себе нове. І захочете спробувати. Ми їмо зараз мало риби в цілому, і жирної риби в тому числі. Якось тут дуже складно взагалі якоїсь більш-менш належної якості рибу купити. Тому ось такі добавочки, вони, звісно, я думаю, навіть на постійній основі, от ми недавно омегу 3 пропили, тепер оцю печінку трески попробуємо. Тобто треба якось себе підтримувати. От. Дякую всім за увагу, пишіть, що ви замовляєте, можливо, якісь добавки, які вам дійсно допомагають. Я також, мені було б цікаво спробувати, може щось цікаве з продуктового, того, що в нас не продається. От, і ми побачимось в нових відео. Всім бажаю мирного неба, всього доброго, світлого і найскорішої перемоги. До нових зустрічей на каналі. Па-па!